У неділю 19 червня до Дня батька у Славутищі відбувся міні-конкурс «Батькова майстерня». Спочатку планувалось, що у конкурсі візьмуть участь 6 команд. Але до 11-15 на місце проведення зібралось лише 2 команди. Тероборона, вона ж команда Славутського загону Збройних сил України, та команда військової частини 3041. Третю команду зібрали в ході змагань. До неї війшли працівники кіноконцертного та атомремонт-сервісу. Завдання просте. Зробити лавочку з піддонів. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де є нас нема, стань для батька нормальним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де є нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Команда ЗСУ розпочала активно, да й інструмент для участі у змаганнях у них серйозний. У команди ВЧ 3041 все почалось з молотка та викрутки. Хоча чарівна скринька майстра виглядала теж дуже солідно. А поки третя команда формувалась, Дмитро Передній, кіноконцертний комплекс, почав з розбору піддонів один. Першими до шліфування робіт приступила команда ЗСУ. А у третій збірної надійшла пропозиція від жіночої ради команди про зміну проєкту лавочки. Поступово до робіт стали підключатись і молоді помічники. Першими до фарбування лавочки приступила команда ЗСУ. І тут уж без юних помічників не обійтись точно. Остаточне художнє оформлення лавочки від ЗСУ. І команда отримає нагороду. Вашій дружній команді, яка швидко, креативно зробила невеличкі подаруночки, щоб ви чай попили. Ой, так. Це чаю чашки, 6 чашок вам однакових гарних. Дякую. З емблемою нашого міста, щоб вони нагадували вам, що ви в нас найкращі. І ми на вас тільки надіємося. Ми думаємо, що все в нас буде в Україні. Слава Україні! Героям слава! А трохи згодом і диплом. А коли до полірувальних робіт приступила команда ВЧ-3041, у розширеної третій збірної з'явилась ідея додати до лавочки ще й журнальний столик. Фарбування лавочки від ВЧ-3041 проводила спеціальна бригада художниць. Відчувається жіночий погляд та оригінальний підхід. Комплексна бригада ВЧ-3041 також отримала приз. Це набір чашок, щоб ви пили чай. Тут чай, кава, до чаю. Все, щоб ви пили. Дякуємо. Слава Україні! Дякую, молодець, дякую всім. А шліфування та фарбування лавочки та столика третьої команди проводили вже добровільні помічниці з відділу культури. Таким чином, в результаті робіт трьох батьківських майстерень у нашому місті з'явились 3 нові лавочки. І вже наступного дня мебельний комплект красувався у дворику кіноконцертного.